Карантинний привід розслаблятись. Таким принципом у підготовці до чемпіонату світу Dance World Cup керувалися танцівники тернопільської студії TNG Dance Company Західноукраїнського національного університету. Цьогоріч змагання проходили за 2020 та 2021 роки в Англії в онлайн-форматі. Журі теж знаходились у різних країнах світу, вони оцінювали, не бачачи один одного, оцінювали одночасно в той самий час, коли і ми переглядали відео онлайн. Тому було все дуже об'єктивно, справедливо, я вважаю, так? І ми могли отримати результати конкурсу зразу ж після перегляду змагань впродовж 50 хвилин. От, тому були такі хвилюючі 10 днів. Цього року участь у чемпіонаті взяли майже 50 країн. Проте це не завадило тернопільським танцівникам вибороти золото та призові місця у категоріях соло, дует та командний танець. Наша студія вибрала велику кількість золотих нагород, золотих, срібних, бронзових у таких категоріях, як акроденс, це і соло, і дуети, тріо. У таких категоріях, як шоу-денс, джаз, це і групові танці, і велика група наша у стилі стріт-денс отримала теж золото. Перше золото в категорії акроденс юніори здобула Софія Стельмах. Дівчина каже, що ретельно готувалась до змагань. Разом з тренером продумувала усі деталі від постановки танцю до костюму. Ми готувалися цілий рік приблизно. Так, я насправді дуже переживала і дуже хотіла перемогти. Дуже. Це не привід для мене зупинятися. Наступний рік я хочу так само вибороти перше, але якщо не виберу, все одно не буду зупинятися. Хороші результати показала і танцювальна команда та отримала не одну золоту медаль. В нас було вдвічі більше танців, тому і так само вдвічі більше ми працювали. Були і такі постановки, які за 20-й рік і за 21-й, і відповідно надзвичайно було багато роботи, тому що потрібно було відпрацювати і те, і те. Ну, ми працювали кожного дня відпрацьовували, ну, вдосконалювалися і відповідно досягнули результату. Найменші танцівники також не залишились без нагород. Ми коли тренувалися, то нам було трошки складно, бо там були деякі складні рухи. Ми довго повторяли, тренувалися. Ми здобували з нашим дуетом перемоги, перші і другі. Ми були дуже задоволені, коли ми отримали. Ми дуже довго працювали, настійно на репетиціях працювали. І ми перший раз на чемпіонаті світу виграли другу медаль. Ми перший раз поїхали на чемпіонат світу і ми дуже задоволені. Крім цього, національна збірна України посіла загальне 5-те місце у чемпіонаті за 2021 рік. Юні переможці кажуть, що це хороша мотивація підкорювати нові танцювальні вершини.